Будівлі, які були свідками трагічних подій Другої світової війни. Їх стіни досі пам'ятають криваві бої за місто. Сьогодні ці історії переповідатимуть запорізькі історики та краєзнавці. Саме тут знаходилося так зване робітниче селище Левчинське II. Наприкінці 30-х років, саме в 1939-му, був проведений перепис, і тут було позначено 72 господарства. Так от треба сказати, що навіть при підриві греблі оця місцевість повністю не затопила. І навіть на аерофотозйомці ми можемо побачити про будинки, бараки, які тут знаходилися. 1943 рік, восени, сюди дуже хутко наступає фронт, починають відступати. Власне, дуже швидко в жовтні беруть місто, да, але тільки лівобережну частину, і готуються до переправи. Знову-таки, тут місця боїв постійно перебуваючих. На жаль, ми фіксуємо і такі жахливі речі, наприклад, коли сюди повернулася, як тоді ще Червона армія, то все населення, яке тут було, молодь, їх дуже швидко призивали до війська, і нерідко вони взагалі потрапляли до штрафних батальйонів. А відразу після Другої світової війни почалося перше питання – це відбудова і міста, і промисловості. Треба сказати, наприклад, що соцмісто, оці велика кількість руїн, їх вивозили сюди до Трьохмач, скидали. І знову-таки ті ж самі сезонні робітники, які будували Дніпрогес, повертаються сюди для вже відбудови. І більша кількість будинків в цьому робітничому селищі взагалі була побудована з залишків тих будівельних матеріалів, які вивозили з тієї цегли, починали зводити з підручного матеріалу, і ми маємо навіть світлини тих будиночок, маленьких хаток, бо знову-таки житла не вистачало, а людям треба було жити. Уявіть собі, післявоєнні голодні роки, люди бігли сюди для того, щоб знайти собі роботу, харч, і дуже часто будували з того, що знаходили. Як правило, тут дуже багато схилів, робився підбій, ставилося два стовбура, перекриття, ще один стовбур і два прямо в землю. Виходила, знаєте, така, от, ну, насправді це землянка або навпівземлянка, в залежності від склону. Але потім хмизом закидували стіни. Добре, якщо знаходилися рейки дерева, це було причудово. Обмазували глиною і виходить, що тільки ти коли вриваєшся в землю, в тебе вже пів будинка є. Ну, тобто будинок – це одна кімнатка. Але дуже проблематично було з покрівельними матеріалами. Це був один з таких важливих речей, яких не, ну, просто не було. Перші оці маленькі земляночки мали земляний дах, і на них обов'язково сіяли пшеницю. Навіщо? Для того, щоб вона вкорінилася в землю коріннями, і під час зливи, коли вода тече по цих схилах, дах просто не змило, і вода не потрапила в хату. Люди тримали там, наприклад, корів, курей, свиней, а це потім стало заборонятися. Бо все ж таки це обласний центр, і в 70-х роках взагалі була ціла робота направлена для того, щоб підняти рівень життя цих мешканців до міста. Бо парадокс, уявіть собі, там 7 хвилин до центрального проспекту, а тут хрюкають свинки, коровки бігають. Але як би там не було, робітничі селища починають йти в минуле разом з великим селом Вознесенка, яке знаходилося в центрі міста. І вже наприкінці 40-х ця активна фаза забудови, вона наростає і до 50-х, 60-х, коли взагалі ця територія вже починає змінювати геть повністю свій вигляд. Тому робітничі селища залишилися зовсім такими маленькими вкрапленнями на сучасній мапі нашого Запоріжжя. Ми не маємо майбутнього, якщо не знаємо свого минулого.